Бойові дії, що проходять на території України, на жаль, змусили багатьох людей полишити свої домівки. Вони знаходять тимчасовий прихисток у більш спокійних містах нашої держави. Чимало внутрішньо переміщених осіб оселились нині і у Смілі. Серед іншого, для цих людей відчиняють свої двері і бібліотечні заклади. Так у стінах центральної бібліотеки імені Олени Журливої для всіх бажаючих переселенців і пересічних смілян організували антистресові заняття. Проводить їх теж колишня смілянка, що нині приїхала у Смілу в евакуацію. Довгий час тільки приїжджала в гості до мами, але живу, працюю у Києві, Пуща Водиця, на жаль, там Горенка, Мощун і бойові дії, працюю в міжнародному дитячому центрі «Артек», зараз повернулася сюди. Тобто сидіти без роботи ви не захотіли? Ні, ну звичайно, перше, що зараз важливо, не сидіти. Це одне. Друге, я веду антистресові заняття. І наскільки зараз це важливо кожній людині, я це розумію, і те, що можу зробити я. Не вистачає в мене там якихось можливостей, щоб працювати фізично або допомагати фінансово, а я можу своєю роботою те, що я знаю, вмію. Головне завдання у її заняттях, розповідає пані Тетяна, це включити зараз у кожній людині готовність змінюватись. Війна, стрес накриває всіх. Перше – страхи, хвилювання, тривоги, ну і все, що за цим йде, злість, гнів, розпач і всього. І якщо людина піддається цим емоціям, то справитися з усім іншими побутовими питаннями і з перемогою навіть в цій війні важче. Тому в першу чергу важливо справитися з собою. Я кажу те, що стрес – це той ворог, якого треба подолати перше. І все в нашій голові. Моє перше завдання – це дати усвідомлення людям, що я можу зробити зараз, що зі мною відбувається, як з цього вийти. Є кілька категорій людей, яким потрібна індивідуальна психологічна допомога, які вже в посттравматичному періоді такому синдромі, а є люди, яким треба просто переключити їх, надихнути, дати інструментарій, як з цим справитися. Кажуть, не бійся, не панікуй, а як? І на наших заняттях ми розбираємося, як це зробити за хвилину, за дві, як привести в порядок своє дихання, як переключити негативні думки, які постійно нагнітаються в голові, як їх зупинити не ліками, а саме різними вправами, техніками. І саме головне моє завдання – це запалити, змотивувати, включити готовність в кожній людині стати не жертвою, а господарем. Тому що зараз більшість ми у жертві, у нас війна, що я зроблю, ну така ситуація, ну поїхали. Завдання яке? Із стану жертви перейти в стан господаря. Що я можу зараз зробити в цей момент? Як я можу з цим справитися? Як я можу допомогти іншим? І теоретично зараз знають багато, психологію читають, книги читають, тренінги проходять. А практично, коли стресова ситуація, люди діють як завжди. І от завдання відпрацювати так, щоб на автоматі людина могла дуже швидко справитися з тим страхом, панікою, панічною атакою, яка є, і зупинити її і почати з неї виходити. Частині людей потрібні, звичайно, будуть психологи, глибші, індивідуальні заняття, але в більшості випадків ми можемо це зробити самі. Учасником антистресових занять, що проводить пані Тетяна, як вона запевняє, може стати будь-хто бажаючий – від 5 до 105 років. Зараз у нас дорослі. Якщо мами приходять з дітками, ми так задіюємо, щоб і дітям було цікаво. Але ми готові збирати, і вже говорили в бібліотеці, готові і групи дитячі, і зібрати групи молоді по категоріях. Мені немає значення. Наразі групи для антистресових занять збираються у приміщенні бібліотеки. Теки кожного четверга на 11 годину. Кого зацікавила така робота над собою, можуть долучатися і теж стати учасниками тренінгової програми від досвідченого тренера-консультанта Тетяни Доценко.